Життя у нових умовах. Молода Рожнівська об'єднана територіальна громада, що на Косівщині менше ніж півроку отримала власний бюджет, який становить більше 57 мільйонів гривень. Прогнозовані власні надходження за цей рік – 7 мільйонів. Що вже зробили, з якими проблемами зіштовхнулися та що тільки планують втілити у життя керівники громади, аби покращити життя мешканців Рожнєва, Кобак і Хімчина – у матеріалі наших кореспондентів. У трьох селах, які увійшли у новостворену об'єднану територіальну громаду, нараховується біля 12 тисяч мешканців. Люди тут підприємливі, каже керівник громади, торгують як в Україні, так і за кордоном. Але нещодавно багато залишили свій бізнес і масово виїхали на роботу за кордон. Тому завдання номер один – створення тут нових робочих місць. Є різні проекти, щоб давати людям можливість заробляти ті кошти, щоб не їздили вони за границю. Плануємо і десь напрацьовується підприємцям одним, як переробка яблук, от більше по соках, заморозці, от у такому напрямку сільське виробництво фактично, переробка, щоб був. Десь є підприємці, які працювали, збір збирають і відправляють. А хочуть тут переробляти і робочі місця, і звичайно, що людина має збут і нас зацікавлено тут працювати. Уже на цей час 45% із запланованих на рік власних надходжень до бюджету громади виконано. Але це далеко не межа. Виконання бюджету, що є станом на сьогодні, говорить про те, що є діалог з приватним бізнесом, з малим, середнім, тобто з підприємництвом, яке існує в цій громаді. Оскільки податок на доходи фізичних осіб, які сьогодні є бюджетоформуючі абсолютно всіх об'єднаних територіальних громадах, сьогодні перевиконується в даній громаді. Дуже важливо є те, що сьогодні громада, яку ми приїхали, але має дуже добрий етап свого розвитку в частині використання інфраструктурної субвенції, оскільки вже є затверджені концепція освоєння цих коштів і написані проекти, де саме буде ці кошти громада освоювати. У громаді створюється комунальне господарство, планують закупити техніку для зрізування кущів та виготовлення твердого палива для місцевих котелень. Ще одна перспектива – розвиток туристичної галузі. На території ОТГ музеї патріарха Володимира Романюка, Марка Черемшини, святі місця, але тут головна перешкода для туриста – дороги. На жаль, це такий негативний фактор, який, напевно, стримує багатьох туристів. Та не тільки туристи, насамперед місцеві потерпають від бездоріжжя. У громаді біля 40 кілометрів центральних доріг. Протяжність невелика, але покриття у жахливому стані. Всі, хто не звертається до нас, зробіть, допоможіть, все-все. Навіть от є вже заклики, що хочуть перекривати дороги. Під час прес-туру Рожнівською громадою журналісти відвідали місцеву пожежну частину, освітні заклади, які вже впровадили цікаві новітні засоби для контролю за навчання та економію електроенергії. Про це детальніше ми розповімо у завтрашніх випусках програми «Вісті».